Я хочу вам сказати, що сценаристи і продюсери шоу «Маска» зробили величезну помилку. То в сонці, блін! Усім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про шоу «Маска». Завалили ви мене коментарями, що вже всі маски розгадано і стало нецікаво дивитися. Ха! Неочікувано? Хто ж такий ворон? А сонце злата чи не злата? Вриваємось у махінації із масками. Шлях би трафив до адреналіномоніторі. Дочекалися, нарешті об'єднали дві групи А та Б для того, щоб заплутати глядачів та детективів ще більше. З'являється запрошена зірка Ворон. Той самий персонаж. Ви писали, що там може бути Дмитро Каднай, але ні, ви вже знаєте, що він буряк. Але хто такий Ворон? Вони впевнені, що ти під іншою маскою, подивись на них! Не встигли ми з вами відійти від ситуації із Левом, чи був там насправді від самого початку Пономарьов, як план сценаристів та продюсерів йде під три чорти і в дію вступають наступні хитрощі. Клас! Акторочка Злати Огнєвіч. В який мікрофон говорити? Я тут вперше, хочу у другий сезон, як душно! Несіть золоту малину. Мікрофончик. Златочка, мікрофончик, Златочка. Та. Я просто вперше, я не знаю, куди говорити. Клас, так мені подобається тут у вас. Зараз дуже пошкодувала, я хочу приймати участь у другому сезоні. Будь ласка, візьміть мене. Якщо такий шахер-махер з боку сценаристів, аби заплутати детектив та довести те сонце до фіналу, то, знаєте, непоганенький хід. Адже на сьогодні, коли всі маски глядачами розгадані, інтерес до шоу погас, залитий конкретно холодною водою. І такі хитрощі, неочікуваний ковток видовищної головоломки аудиторію збурхав конкретно. І мені буде цікава ваша думка, обов'язково напишіть нижче в коментарях, чи справедливо таким чином вводити в оману детективів, які вже відкинули варіант, що у сонці злата. Денджерес, стережіться, на сцену виходить дракон, який попереднього випуску навів галасу, налякав Олю Полякову, а що з нею ще можна витворяти, розповідає нові підказки, бачимо Колискову, і говорить щось про те, що у нього більше синів, аніж ПТП, і менше доньок, аніж у Єгорової. Ну та народжує, та й народжує, а дракон наш не народжує, зате народжують його дружини. Від першого шлюбу у нього справді двоє синів, а із Тонію Матвієнко, одна донечка. Як би нас там сценаристи та продюсери не намагалися вести хитрою стежечкою, ми вже 100% знаємо, що дракон – це Арсен Мірзоян. Ти будеш у фіналі чи ні? Від нас отруїв! Наступний герой – циклопчик, мімімішний персонаж, і тут той випадок, коли нашу маму тут і там показують. На шоу «Маски», на шоу «Ліпсін Бату». В той же час, в той же день на різних телеканалах Мішель Андраде розбіглася по телебаченню, як таракани по кухні. Але що робити, коли ти хочеш дивитися шоу «Маска», а твій бойфренд – шоу «Ліпсін Бату»? Тут потрібен другий телевізор, аби він відправився на кухню, а ти в спальні на ліжечку комфортно дивилася шоу «Маска» і розгадувала, хто під маскою циклопчика. Де шукати новий телевізор? Звичайно, у магазині техніки «Мойо». Ну це на той випадок, якщо вам буде потрібен гаджет ліпший, аніж тої собаки жіночої статі. Я думаю, ви втямили мою зашифровку із шоу «Холостяк». Адже зі мною вчора трапилась доволі дивна ситуація, коли я робила замовлення у закладі швидкого харчування, в мою сторону прозвучав дивний комплімент. «Оу, який у вас красивезний, дорогий гаджет. Really, хлопачі? Я не знала, що мені робити у той момент. Тікати чи усміхатися?» Ну, якщо я вже сижу з гаджетом в руках, пішла робити замовлення, адже у мого похресника, другого похресника, 30 березня, 2 рочки, співпадіння, не думаю. Повертаючись до нашого циклопчика, яка не злопам'ятна, я теж, знов тягне того Ломакіна за вуха. Скільки можна його піарити? Нехай він сам займається своєю кар'єрою. Ти що, ще закохана? Мюзика «Мій амор» – це натяки і це історія про її пісні. Пісні Мішель Андраде. Мюзика і амор.
Стоп, циклопчик, ранувати знімати маску, але якщо ти у минулому їх і любила змінювати, то була прибиральницею, то донькою ромів, то блогеркою, про що вона розповідає. Прибиральниця із серіалу плагіату на підступні покоївки «Прибиральниця на 1+1». Її застрелили у першій серії, якщо що. Блогерка з фільму «Продюсер» із Дурнєвим. Ну, таке собі там Дурнєв зіграв, не рекомендую. І донька ромів. Це скажене весілля. Розгадано, Мішель Андраде, ти циклопчик. Коли виходить на сцену маска Сома, Остапчук, ведучий шоу, який капку набрав зайвих кілограм, не втрачає можливості продемонструвати свої знання англійською. До речі, він начебто вчитель англійської, вивчає французьку. Молодець, файно володієш, я би теж так хотіла. Нові натяки від Сома. Я рекомендую вам переглянути наступні фільми. Божевільний професор. Тут, я думаю, відсилка до проєкту «Зважені та щасливі». Друга кіношка – це лихоманка суботнього вечора. Саме так у мене і проходить субота. Що дивитися, на який канал бігти? Всюди лихоманка божевільних шоу. Шо «Ліпсін Батл», шо «Шоу Маска», де заплутали так мізки, що вони хочуть покинути мою черепну коробку. Лихоманка суботнього вечора – це відсилка до шоу «Танці з зірками». А наступні дві кінокартини «Холодна війна» та «Гола правда» я об'єднала в один проект «Холостяк». Адже і справді «Холодна війна» за серце холостяка і «Гола правда», адже дівчата там прагнуть роздягатися. Ну, продемонструвати всі красоти свого тіла. І не тільки, і язичка. І остання підказка даного випуску від Сома. Я знаю кілька мов. Одна з них на те починається, на а закінчується. Тарі туту піпа, звичайно, це турецька. Зараз на своїх екранах ви бачите, кількома мовами володіє Іраклій. І немає в Сомі ні Стейтема, ні Бред Піта, ні Шварценеггера, ні Бредлі Купера. На жаль, я плачу, ні Ван Дамма. Кого ви би там не хотіли бачити, їх там немає. Там Іраклій. Рожеве жабеня дав такі натяки, просто йому ще не вистачало назвати своє ім'я. Мій інстаграм розпочався 2013 року. Так, в шапці профілю написано, що він ведучий. Так, а щодо виклику батлу Регіни Тодоренко, Горбачової, я капку не втямила. Якщо ви знаєте, напишіть нижче в коментарях, про що це Євген Сморигін. Наступна маска – це бабка, яка не професійна співачка. Вона ж сама так сказала, ви завалили мене такими коментарями, що там не може бути Анастасія Приходько, адже бабка сказала, що не професійна співачка, не дипломована співачка, ви є без диплому. Натяк. У мене є секретне спільне із Данилком та Винником. Далі якісь теревені про Польщу, Венік, Хомка, Камінюка. У дитинстві мене називали «Слуга Бога». Єдине, що я знайшла, що Анастасію Приходько, через те, що вона була в дитинстві як хлопчур, її називали Сережа. Серега. Бабка, хоча і комаха, але звучить як бабуся, старша за НК. Насті Приходько 33 і НК 33, але Настя старша від НК на 13 днів. Тому на сьогодні я залишаюся при думці, що бабка – це Анастасія Приходько. Якщо ви мислите по-іншому, залишайте свої коментарі. Переконайте мене. Я хочу вам сказати, що сценаристи і продюсери шоу «Маска» зробили величезну помилку. Адже у перший сезон потрібно було на маску сонця покликати любительку цього слова НК. Сонце, сонце, ти моє сонечко! Сонечко наше! Потрібно замінити, як у Тіни Кароль неймовірно, так у НК забагато сонця. Сонечко! Ну, давай вже переходити на зайку. Ну, добре, ми тут займаємося розшифруванням. Пропоную вам послухати дві візитівки – «Ворона» та «Сонця». Я абсолютно унікальний. Повертаюсь навколо землі. По
Почули? Втямили? Якщо так, напишіть у коментарях, що втямили, бо я не втямила, що я намагалася вам цим показати. Натяки від сонця. Людство колись думало, що я обертаюсь навколо Землі, але я центральна постать, і все обертається навколо мене, і це гравітація, а гравітація – це пісня на Євробаченні 2013 року від Злати! Наступна підказка про те, що у Всесвіті є всього лише одна зірка, подібна на мене, і люди її прозвали на честь видатного імператора. Це не люди прозвали. У мене є такі здогадки, що це може бути історія про імператора Адріана, і у мене виникає тільки одна асоціація з Аріаною Гранде. А під час виступу сонця у мене виникло відчуття, що детективи взяли за ручку і відвели у світ загублених, як у мультику «Душа». Адже завели у такий степ «Хто сонце, там не Злата, а хто інший, там Тіна, там Ані Лорак, там Вера Брежнєва, хто ти сонце». Детективи стали загубленими у шоу «Маска». То в сонці, блін! Ну, сорі, тиць-пердиць приперлися. Ми наче повернулися назад у майбутнє, коли вперше виступав Носоріг і давав свої перші підказки. Кохання, я ловелас, я люблю жінок, я тричі був одружений, двічі за коханням, один раз за контрактом. І так, Олексій Третенко, двічі був одружений, двічі розлучений, один раз за контрактом. Напевне, історія про коли ми вдома, дільничий. А Андрій – чоловік Марини. А на сьогодні хоче літати вільно і, напевно, Носоріг кастингується на 12-й сезон «Холостяка», адже там є вибір і можна насолодитися жіночою красою, адже наступні теревені 18+, голодного самця. І після виступу нам демонструють статеве виховання, майстер-клас, як можна підкорити королеву ночі. Що ви витворяєте? Так вже можна відкривати очі вашим маленьким діткам. Шоу «Маска» капку засінувалися із шоу «Холостяк». Об'єдналися, схрестилися. І Носоріг так і залишається Олексій Третенко. Шикарно, можна пишатися собою, що їм не вдалося збити нас з пантелику тим вороном і сонцем, і Златою Огнєвіч. Вам дякую, що ви дочекалися, додивилися до самісінького кінця мій відосик. Хочу вам нагадати, що наприкінці даного місяця я буду відроджувати свою рубрику «Меломанка», буду розбирати прем'єри місяця від українських артистів NK, Макс Барських, Маруф, The Hard Kiss, Ліда Лі і не тільки. І саме у огляді відеопрем'єр місяця ми зможемо детально розібратися у тому, що на сьогодні твориться із креативом в українських артистів та режисерів. Адже після колаборації з Раселом на нас налетіли шершуні хейтери, прихильники Макса Барських та Зіверт. Вони не погоджуються із нашою думкою. Якщо я щоразу провокую вас даним келихом для вина, а там водичка, якби я сиділа із звичайнісіньким стаканом, вас би не було думок, що там алкашка, але чому у нас суспільство думає у такому напрямку? Ну це вже неадекватно. Якщо ти із бокалом у руках, то 100% як ще можна тебе образити, як не написати, що ти на підпитку. А ще Нателла Кір заговорила російською. Там язик так помило, як наче обкололи його анестезією. Так, мені дуже важкувато говорити російською, і справді я остаточно 100% переконалася у тому, що мені ніколи не стати ведучою Орла та Ре. Адже там всі говорять російською. Або, можливо, я стану першою україномовною ведучою. Якщо мене хтось дивиться із Орла та Решки, я не проти. Ну, я хочу подорожувати, і нехай вже цей карантин завершується. Залишайте свої коментарі, підписуйтеся, обов'язково ставте дзвіночки, адже завтра на моєму каналі вийде розбір, реакція російського холостяка, відзнятий за півгодини до реакції на Макса Барських та Зівер. Цікаво, ми там на підпитку чи ні? Дивіться обов'язково, я там говорю українською. Мене звати Нателла Кірс, це канал Кірс ТВ.
Дзвіночок, аби нічого не пропустити. Вподобайка, роздобайка, і ми вриваємось у наступне шоу.